Буде вам дана пушпа, і ви просто підходите, не треба зверху на божець сипати, ви просто підносите пушпу стопам в божець. Добре? Будь ласка, матері, поможіть мені роздати. Постійно вам, постійно на торгу. А ми ще бачимо це. Там є на Єсбов сторінок баджани, є Вібгава Рішеша і Джая Радха, Джая Крішна, Джая Вріндава. Так от ми будемо співати Джая Радха, Джая Крішна, Джая Вріндава. Оце. Переклад ви самі прочитайте, тому що це займе трохи часу. Поки ми будемо співати, бачимо, він є повільний. І ви можете під час того, коли ми будемо співати, ви можете і прочитати і переклад. Добре? Чи я переклад? Ні, ми спочатку бачимо, то співаємо, а потім коли ми перекрішимо, тоді вже пустимо. Тоді треба вже пустити. Тоді вже можна вже. Коли не бачимо, тоді запросимо Божество. Окей? Кто с нами Павла принирает? Он нам ряданный. Thank you.
Jaya Rama Gata Jaya.
Krishna, Krishna, Radha Gopi, Rama, Sankirtana. Yeah.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Thank you.
нашими тіні. Шіла Прабхупад ки. Самаведа Бхактавринда ки. Вся слава собравшимся преданим. Ми продовжуємо нашу програму. Ми дуже-дуже вдячні всім, хто сьогодні прийшов шанувати явлення Господа Кришни. І якщо хтось з вас зараз вже мусить йти, то на виході вам роздадуть просад. Чарінамрита і просад. Чарінамриту ми просили, щоб хтось має свою тару, пляшечки, щоб можна було куди налити, бо у нас так багато немає. А просад на виході вам роздадуть. Ті, хто залишаються, наша програма продовжується, ми будемо чекати появи явлення Господа. Ви знаєте, це буде о 12-й годині. І в нас буде ще невеличка програма, така культурно-розважальна. Тому, якщо у вас є можливість, залишайтеся, будь ласка, з нами. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Шри Кришна Джанмаштами Махамахотсава Ки! Явлення Господа Кришни Ки!